Відіскоп. Пані та панове, у студії Відіскопа Юрій Кириченко, прес-аташе Федерації хокею України. І нашу розмову ми починаємо із не зовсім так спортивних обставин. Наскільки я знаю, сьогоднішня гра чемпіонату України, вона відмінилася, точніше, її було перенесено з огляду на День жалоби, який є в Україні. Так? Так, дійсно. У зв'язку з Днем жалоби за загибель шахтарів у шахті імені Засядька було прийнято спільне рішення разом із командами, також Федерації хокею України, перенести сьогоднішній матч на завтрашній день. Все ж таки указ президента є відповідний щодо перенесення спортивних та культурно-масових заходів. Ну, жодної з команд ніяких питань, ніяких проблем в плані цього не відчула. Обидві команди в нас київські. Ніхто не витратив зайві кошти на дорогу, на проживання, на харчування. Тож всі полюбовно розійшлися і всі з розумінням поставилися до такої проблеми. Тобто фактично Федерація хокею так відреагувала достатньо оперативно на цю ситуацію? Ну дійсно, ми сьогодні в першій половині дня вже дізналися, що є указ президента відповідний і що потрібно у зв'язку з ним якісь дії застосувати, вирішили, що потрібно це зробити якомога швидше. І вже до обіду були всі команди проінформовані. І це мала бути лише одна гра сьогодні, так? Так, дійсно, сьогодні мала бути лише одна гра. Таким чином, завтра, мабуть, вперше в чемпіонаті у нас відбудеться нинішнього сезону ще два матчі в один день. У Києві і, відповідно, і в Харкові. У Харкові. Так, туди їде Кременчук, і йому треба буде відстоювати там лідерство чемпіонату. Дійсно, тому що завтра може бути така ситуація, що Generals вийдуть на першу позицію. Якщо Кременчук втратить очки у Харкові, а Generals, відповідно, здобудуть перемогу, то кияни можуть вийти на перше місце. Вони розраховували це зробити вже сьогодні, їм достатньо було одного очка для того, аби, бодай, тимчасове лідерство собі забезпечити. На одну добу. Але завтра навіть буде цікаво, в режимі такому онлайн, можна паралельно будуть майже тривати матчі, тому що поєдинок у Харкові розпочнеться на одну годину пізніше. Ага. Тож вже Кременчук буде знати, як мінімум, результат першого періоду. Вже буде знати, він ще лідер, чи вже потрібно вживати якихось контрзаходів щодо цього. Ну, бачу, що така достатньо гостра боротьба йде в чемпіонаті, так? І фактично, ну, як мінімум, три команди зберігають шанси вийти на перше місце. А так, дійсно, досі боротьба триває. І з поєдинки між Generals та Атеком, зокрема, вчорашній матч, надзвичайно принципове протистояння вже в нас виходить, хоча команди раніше в історії до цього не зустрічалися, але вже настільки принципове протистояння ніхто не очікував, як і в першому поєдинку цих команд відбулися кулачні поєдинки. Вчора їх було, щоправда, лише два у порівнянні. Лише два, тому що в першому турі було три, але, от, ви знаєте, спроб кулачних поєдинків було набагато більше. Ну і тут потрібно віддати належне арбітрам поєдинку, які вчасно зупинили ці всі ситуації, які не завадили грі. Ну а сама гра вийшла дуже цікавою. І в кожному поєдинку взагалі ось в чемпіонаті ще варто відзначити, що інтрига зберігається. І навіть в тих матчах, де результати, там, скажімо, 2-3 шайби різниці, все одно інтрига в матчах дуже серйозна. Я гадаю, в тому ж таки поєдинку Вітязя та Кременчука буде на що подивитися. Харків'яни зможуть виставити усіх своїх найсильніших гравців, як показали попередні матчі. Харків, скажімо, без Сальникова, Ісаєнка та Мартишка – це одна команда, а з ними зовсім інша команда. І команда набагато сильніша. Ну, цей домашній склад, він все-таки у них достатньо серйозний. Якби вони могли також робити вояжі в такому складі, то цілком уверено, що Вітязь теж міг би претендувати на більше. Я гадаю, що з таким складом Вітязь міг би претендувати навіть на перше місце. Угу. Не багато, не мало, саме так. І ще невеличке уточнення. Виходить, що домашня арена у Генералів в Броварах знаходиться, так? А Атек грає у себе на Атеку. Так. Власне, ну що ж, будемо спостерігати і далі. Іде зараз друге коло, потім нас чекає ще третє. Ні, нас чекає вже другий етап чемпіонату. Вже команди будуть грати на виліт. Півфінали та, ну, відповідно, фінальна серія. Угу. Тобто завершиться 22 березня, завершується регулярний чемпіонат, завершиться друге коло, і команди вже починають грати плей-офф. Угу. Ну, про формат. Часу не так багато залишається до моменту світу. Підготовки до чемпіонату світу, хоча багато скептиків кажуть, що так, прямого впливу немає на збірні команди України, ось ці команди і, власне, сам чемпіонат, але це нормально, коли збірна готується в той період, коли змагання вже не тривають. Але якщо ми говоримо про юніорську збірну команду України, то кандидатів у складах команд вистачає. Причому практично в кожній команді є гравці, які є претендентами на поїздку до Марібора.
Ну, власне, якщо в національне, там, можливо, одна ланка так набереться із чемпіонату. Цілком можливо, тим більше, що ось за словами Олександра Годенюка, який практично всі матчі відвідує, у всякому разі у столиці України та в Броварах, він на всіх матчах присутній, то кількох цікавих персонажів він для себе знайшов тут, і цілком можливо, хлопці отримують шанс. Ну, якщо для порівняння, Владислав Луговий грав під орудою Олександра Годенюка і під орудою Ігоря Чибірєва на нещодавньому чемпіонаті світу молодіжному. Нічим особливим він там не запам'ятався, нікого не вразив, але ось його гра у новому, скажімо так, статусі в чемпіонаті України, там він більше грав на оборону, тут він яскраво виражений атакуючий гравець. І я гадаю, що він відкрив себе для тренерського штабу національної збірної. Так само можна сказати і про інших хокеїстів. Я гадаю, що гра Олександра Караульщука не залишиться без уваги. Це центр-форвард Generals. Цілком можливо, що і голкіпер цієї команди Андрій Безхлібний, який в кожному турі знімає всі вершки в плані найкращого голкіпера туру, тому що ну, неймовірну кількість сейвів робить. І голкіпер, який не те, що безперспективним вважався, але ніколи ніхто не бачив в ньому особливого таланту, так, хороший посередній голкіпер. Але зараз він вийшов на зовсім інший рівень. Не чемпіонат впав, а саме він ось додав. Зміг вирости, так? За рахунок великої кількості ігрової практики, за рахунок роботи над собою. Давай залишимо поки справи українські, так ближче до розв'язки, думаю, ми ще поспілкуємося до розв'язки регулярного чемпіонату. Хотів би з тобою поговорити трошки про національну хокейну лігу. Знаю, ти за нею пильно стежиш. І, зокрема, наприклад, щодо боротьби там на сході, так там кілька команд претендують на ось цю зону плей-офф. І твої думки щодо того, хто таки зможе там зайти в цю десятку, там, наприклад, та ж Отава, так яка поки що йде десятою, чи зможемо вона дотягнутися? Цікава дуже ситуація в східній конференції. Якщо так говорити глобально, то команди розділилися на три групи. Перша група – це команди, які більш-менш собі, якщо не гарантували місце в плей-офф, ну, у всякому разі, має щось відбутися нереальне, аби вони це місце в плей-офф втратили. Ну, от, скажімо, команда та ж сама Pittsburgh Penguins, яка зараз перебуває там на рубежі там, 6-7 позиції, там від туру до туру це все змінюється, але вона випереджає наступну команду, випереджає очок на 7-8. Стабільно. Причому це все відбувається. Тож я гадаю, що пінгвіни не втратять. Ну і команди, які вище знаходяться, теж не втратять свої позиції. А ось такі навіть команди цікаві, як Boston Bruins, там все ще під великим питанням. І діапазон з тих команд, які реально претендують на місце в плей-офф, він достатньо серйозний. Там 3-5 клубів претендують на це місце, і все буде залежати в першу чергу від очних протистоянь, там, де розігрується, як у нас люблять казати, не два очки, а розігрується вже чотири очки. І Отава Сенаторс, яка останнім часом виглядає достатньо пристойно, сказати, чим саме команда ось виділяється, які у неї такі мега сильні сторони, нічого такого немає, але баланс у грі він робить інколи справжні дива. І деякі команди з хорошим балансом у грі, скажімо, Winnipeg Jets у західній конференції, вони перебувають в зоні плей-офф. Тож цілком можливо, що і Отава зможе витіснити когось із флагманів. Національна хокейна ліга – той же Бостон. Бостон, який був претендентом на першу позицію в національній хокейній лізі останні роки 4-5. Один із записних фаворитів, так? Так, звісно, це один із записних фаворитів. І це команда, яка, ну, як мінімум, на фінал конференції має розраховувати. Це не те, що завдання мінімум, це завдання, яке навіть не обговорюється. Про Захід ти згадав, і там дивує Лос-Анджелес певною мірою, так? Дивує, знаєте, дивує нейтральних вболівальників. Вболівальників Лос-Анджелеса він не дивує, лише тішить, мабуть, тим, що перебуває зараз на 9-му місці. Чому? Тому що лише коли Лос-Анджелес з серйозним скрипом потрапляє до плей-офф, тільки тоді команда виграє Кубок Стенлі. Якщо у команди все гаразд в регулярному чемпіонаті, щось, якісь метаморфози відбуваються в плей-офф, команда вилітає дуже швидко. Ось щось нереальне таке відбувається з командою. Дуже збалансований склад, класна лінія атаки, є дуже хороші захисники. Один лише Дрю Даутіч, чого вартий. Це один з топових захисників взагалі у всьому світовому хокеї. Сильна бригада голкіперів. Щоправда, Джонатан Квік зараз не виручає, але й дублеру особливих шансів не надають. Хоча дивишся на статистику дублера і інколи диву даєшся. У людини зіграно там буквально 2-3 десятки поєдинків, в нього шатаутів більше, ніж у людей, які зіграли по 5-6 сезонів. Тож Лос-Анджелес готує себе до плей-офф. В тому, що Лос-Анджелес потрапить, бодай на 8-му сходинку, в мене, чесно кажучи, сумнівів немає. Дуже здивуюся, якщо цього не відбудеться. Тобто все ж таки ти гадаєш, що дотягнуться вони обов'язково? Я гадаю, що от тренерський штаб Лос-Анджелеса настільки досвідчений, настільки добре працює аналітична служба в цій команді,
І в тому плані, що навіть наука тут дуже добре працює, що можуть вони підготувати команду на вирішальний відрізок сезону і зробити це краще, ніж інші колективи. Є багато аспектів у грі, в хокеї, зокрема, про які дуже рідко говорять, тому що дуже рідко це все розглядається такому на загальному плані. Такі плани, як аналітика, такі плани, як спортивна медицина, вони інколи виходять на перші ролі саме ось у вирішальній частині сезону. На плей-офф, на кінцівку регулярного чемпіонату. Дивишся на склад, здається, все нормально, а команда чомусь не грає. Буксує. Або ж потім дивишся, команда не грала, а коли потрібно було, зробила все, як потрібно. Засяяла. Ну і, власне, щодо розподілу індивідуальних трофеїв, вже можна робити якісь більш-менш аргументовані прогнози? Так, дійсно, прогнози вже можна робити серйозні. Я гадаю, що приз найкращого снайпера нікуди від Олександра Овєчкіна не дінеться за старою доброю традицією. Скільки б там його не критикували на початку сезону, це якраз теж людина, яка під кінець сезону може розповідати, от щоб мені матчів 20, так я б взагалі закинув би тут 100 шайб вам. Ну так, Олександр Овєчкін. 100 шайб навряд чи буде цього сезону. Ну, 100 шайб, звісно, ще не буде, але я гадаю, що позначку в 50 закинутих шайб Олександр Овєчкін перетне. В нього вже за 40 їх, тому не так-то й багато йому залишилось. І зараз він очолив рейтинг бомбардирів Національної хокейної ліги нинішнього сезону разом зі своїм партнером по команді Ніколасом Бекстрімом. Але ось, якщо говорити про Hart Trophy, це приз найкращому гравцеві регулярного чемпіонату, тут я більше зробив би ставку на Євгенія Малкіна. Овєчкін – це все добре, але у Овєчкіна партнери дуже серйозно допомагають йому. Малкін в нинішньому варіанті гри Піцбурга, він більше виконує роль такого індивідуаліста, який тягне команду до гори. Ось навіть останній поєдинок команда програла, Євгеній Малкін закинув єдину шайбу, фактично сам же і створив для себе момент, сам його і реалізував. Ну і багато Малкін створює моментів для своїх партнерів. В той час, як Сідні Кросбі, можливо, морально, можливо, фізично не відновився від своїх численних травм, болячих хвороб. Та хвороб, зокрема свинки, Малкін тягне команду на собі. Хоча цілком можливо, що на плей-офф Піцбург теж, як і в форматі Лос-Анджелеса, команда зміниться. Згадаємо сезон, коли Пінгвіни виграли Кубок Стенлі. Тоді в регулярному чемпіонаті так була команда одна з, але далеко не найкращою була. В плей-офф абсолютно все змінилося, картина гри змінилася, і лідери команди проявили себе з найкращого боку. Ну, а сам Кросбі, він зможе таки заграти цього сезону, як ти гадаєш? Я гадаю, що нинішнього сезону, дай Бог, що все обійдеться без травм, і до плей-офф він підійде в оптимальних кондиціях. Він останні матчі проводить, чесно кажучи, не дуже добре, але це людина, яка може створити результат матчу самостійно. У нього було дуже багато поєдинків, коли він, здавалося б, на рівному місці робив результат для команди, здобуваючи по 5-6 очок за гру. Тож для нього це не проблема, їм потрібно відновити свій ритм. Він сам дуже хвилюється з цього приводу, що зараз у нього не йде гра. І ось у нього такий перший більш-менш повноцінний сезон, який виходить, у нього десь півдесятку пропущених матчів, там навіть ближче до 10 пропущених матчів цього чемпіонату є. Але це може бути перший сезон в його кар'єрі, коли він відіграв велику кількість ігор і не набрав 100 очок. І з цього приводу він дуже хвилюється, все ж таки хоче бути в одному ряду зі своїм кумиром та президентом клубу Маріо Лем'є, ну і, можливо, з Вейном Грецькі, які дозволяли собі ось подібні вільності ближче там, до 40 років або до 35 років вже, ну, так, не набирати по 100 очок. А він ще в розквіті сили. Так, йому ще лише 27 років, хоча й проводить вже 10-й рік в національних хокейній лізі. Ну і, власне, по воротарю. Твої думки, хто стане найкращим? Дві людини виділяються. Кері Прайс, олімпійський чемпіон. Дійсно, наразі найкращий канадський голкіпер. І цілком можливо, що нинішнього сезону його відзначать, як і найкращого голкіпера національної хокейної лізи. І це, мабуть, буде справедливо. В нього найкращий відсоток відбитих китків. Він дозволяє своїй команді посідати першу позицію у Східній конференції, чого давненько вже з Монреалем не траплялося, тож цілком можливо, що канадські прихильники хокею нарешті дочекаються, що канадська команда вперше за вже дуже багато років виграє Кубок Стенлі. Ну, якщо це буде Монреаль, це буде дуже символічно. Ну, власне, так, це релігія, так? Так, дійсно, це команда, це як окрема релігія, і тут нічого навіть і додати про це. Тож, якщо таке відбудеться, то Кері Прайс буде головним героєм цього сезону. Але ж є у нього конкурент Марк-Андре Флері, голкіпер Піцбург Пінгвінс,
команда, яка, повторюсь, виступає, можливо, не зовсім вдало нинішнього сезону, але він... Він, до речі, теж вихованець Монреальської школи, так? Так, звісно, що він, як і всі нормальні хокеїсти, він із провінції Квебек, ну, інколи ще нормальні хокеїсти з'являються в провінції Онтаріо, їх там дуже багато. Так ось Марк-Андре Флері нинішнього сезону показує найкращий свій показник кар'єрі щодо матчів на нуль. Угу. В нього фактично кожна третя перемога – це перемога на нуль. Про що говорить? Про те, що саме голкіпер приносить перемогу команді. Якщо команда, скажімо, виграє 30 матчів, із них голкіпер 9 відіграє на нуль, ну це вже гарантовані 2 очки в турнірну таблиці. Ну що ж, дякую тобі, Юро. Достатньо швидко і достатньо багато інформації. Буду сподіватися, що десь ближче до кінця чемпіонату ми з тобою підійдемо підсумки. Маю на увазі чемпіонату України в першу чергу, так? Поспілкуємося ще на ось такі теми відносно там, як можуть розгортатися події у нас у плей-офф. На сьогодні дякую пресаташе Федерації хокею України Юрію Кириченко. І зовсім скоро тут, в ефірі, має з'явитися Віталій Пасічний. З ним будемо говорити вже про футбольні кубки, які пройшлися багатьма країнами Європи, Німеччина, Іспанія, в тому числі і, звісно, Україна. Відіоскоп. Спортивне відео.